Доброго дня, з вами канадський Марк, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як виглядає бейсмент і скільки, наприклад, такий бейсмент коштує, щоб його орендувати, і взагалі, як він виглядає всередині, і чи можна там жити нормально, чи не холодно там зимою, чи не зажарко там літом. Думаю, що це дуже цікаво, тому що багато з вас будуть розглядати такі варіанти, тому що вони набагато дешевші, ніж якщо ви будете орендувати якийсь цілий будинок чи окрему квартиру, і можна знайти навіть бейсмент-підвал в деяких містах за 900-800 доларів в місяць. І це дуже-дуже хороша ціна і зовсім недорога, особливо на початку. Тому я не можу дочекатися, щоб вам це все показати вживу через мою камеру. І ставте багато вподобайок цьому відео, тому що я дуже стараюся для вас. І якщо ви хочете мені подякувати, тож підпишіться, якщо ви ще не підписалися. Якщо ви вже підписані, дуже вам всім дякую за підтримку, і мені дуже це приємно. Друзі, я тут, вон я, дивіться, як я далеко від вас. Доброго дня ще раз. Хочу нагадати, перед тим, як ми підемо і дивитися на підвал, на бейсмент, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будущність» або BCU Financial. Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі COET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по найбільш вигідних умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Тому переходьте внизу по всіх посиланнях, і вони вам точно допоможуть. Друзі, бачите, заходимо ми в бейсмент, приміщення. Тобто це напівпідвальне приміщення. Йдемо вниз по сходах, тут такі довгі сходи є. Зараз ви побачите мене в дзеркалі. Доброго дня всім, я канадський Марк. І тут, як ви бачите, повністю закінчене приміщення, підвальне. І що добре про це, що це фактично як квартира. Це фактично як двохкімнатна квартирка. Давайте почнемо з туалету. Тут такий туалет є, бачите? Повністю душова кабінка. Потім тут є самий туалет. Потім, дивіться, бачите, на горі, отак як воно виглядає. Тут умивальник такий маленький, спеціально зроблений, щоб зберегти багато місця, бо це дуже важливо в такій площі максималізувати повністю кожне маленьке місце, яке тільки можна мати. Тепер йдемо, подивимося в кімнату. Це може бути спальня, наприклад, або в цій ситуації це просто така ніби як кімнатка, вітальня, в якій ви можете собі просто нормально собі жити. Бачите, як тут все зроблено? Тут такий стіл, тут телевізор з таким каміном, потім там ще така шафа. Тобто можна, як хочете, повністю це робити. І немає дуже, як то кажуть, різниці. Може тут бути ліжко, може бути просто вітальня. А тут тепер йдемо в велику, ніби як кімнату. Тобто це може бути і це є як вітальня, бачите? І що добре про такі площі, бачите, як, наприклад, от, що ви зрозуміли. Дивіться, бачите, як видно? Це вікно. І ви до цих пір ви в землі, а там вже трошки 20-25% то ніби як не є земля. І то таке вікно, і вікно має бути досить велике, щоб ви могли втекти, якщо, не дай Бог, якась пожежа або щось таке. Але подивіться на цю кімнатку, тут справді дуже багато місця. І тут можна собі мати вітальню, або навіть ще одне ліжко поставити, або тут, наприклад, можна поставити такий стіл, столик, щоб собі харчуватися, їсти. І тут така ніби під кухню зроблена така ситуація. Зараз в цій ситуації тут стоїть акваріум, бачите, з рибками. Доброго дня, рибки, як вас справи? А тут от умивальник повністю зроблений, там така комора, не буду вам показувати її. Тут плиточка спеціально як під кухню, там розетка є на плитку для того, щоб варити, їсти. Тобто можна все повністю, тут холодильник можна, наприклад, поставити. І отако можна собі без проблем жити в підвалі за 900-1000 доларів в місяць, якщо ви до когось прийдете, як то кажуть, в хату, і вони вам допоможуть, як то кажуть, освоїтися. І тут ще такі коридорчики, бачите, якщо тако дивитися, то ми звідти прийшли повністю. Тобто приміщення зовсім і зовсім не є таким поганим, і багато досить є місця, якщо ви зрозуміли. Це фактично, як я вже говорив, повністю квартира така добряча. Тут в Канаді називається це one bedroom apartment, а по українських мірках це двохкімнатна
ніби як квартира, і ви нікому не заважаєте, бо ви нікому над головою не будете ходити. І тут дуже тепло. Тут дуже тепло, тому що от воно, бачите, дує. Зараз я закрию вікно, бо я вікно був відкрив. Тут дує тепло прямо звідси, бачите, звідси. Тобто тепло дує літом дуже зимою дуже-дуже тепло, тому що багато тепла йде і залишається тут якраз. І зимою, і літом дуже-дуже холодно, прохолодно, тому що навколо бетон, і зовсім ніколи не будете попадати, як то кажуть, в ніяку, як то кажуть, жарінь, і не буде вам жарко. Тому дуже зручно навіть мати підвальне приміщення, коли жарко, і у вас нема кондиціонеру, ви можете таким чином собі просто спуститися вниз, і внизу собі, як то кажуть, трохи охолодитися. І тут, бачите, є такий зал, спортивний зал, можна собі займатися. І це, звичайно, як для кого. Якщо хтось хоче тут жити, то це все, звичайно, звідси мусить покинути це місце. Надіюся, вам сподобалося це відео, як виглядає бейсмент. Трошки тепер більше це все розумієте, знаєте. І мені від цього легше, і я щасливий. Тому бажаю вам тільки всього самого найкращого. І до наступних відео. З вами, друзі мої.